яка на базі Федори II, здається, і сама вона має сертифікат Міністерства юстиції, просто чи теж в тому плані щось таке не виходить. Я зрозумів питання так. Значить, не проводив сканування ні того, ні другого, але можу сказати, що державні нормативні документи, на жаль, це є зовсім інші речі, ніж у тому. Справа в тому, що якщо говорити про, скажімо так, більш конкретно про те, що мають зробити державні установи, якщо, наприклад, ви сьогодні маєте відеокадри, ви повинні визнати систему класу Bodai AS2. Це система закритого типу, в якій зберігаються персональні дані наші з вами. Відповідно, а що таке можуть бути персональні дані? Якщо є прізвище не по батькові просто, це не є персональні дані. А якщо з боку стоїть ваш код платника податків, це є вже персональні дані. Відповідно, система класу AS2 передбачає встановлення спеціального комплексу захисту, який може називатися гриф, наприклад. Але це рішення і рішення по цього типу зовсім різні речі. До вас прийдуть відповідні служби, поставлять, підпишуть так, що впроваджено, і коли у вас буде чергова перевірка з відповідних відомств, ніяких проблем у вас не буде з законом. З другої сторони, вирок у вас може бути мільйон. Тобто підхід комерційних установ державних різних. На жаль. Тому те, то, що ви сказали про Linux, його хтось бачить? Чи просто тому, що є гриф, він не цей? Ну так завтра знайдуть його вирок, і що буде далі? Це відносно стара версія, тобто... Ну то все, тоді, значить, говоримо, що варіантів немає. Величне питання уточнення, можливо, я пропустив, можливо, ви говорили, але все ж таки. З ваших слів, я зрозумів, що ви рекомендуєте, як найбезпечніша система соціальності є Debian. Логічно, стає запитати, все ж таки, до себе ми можемо поставити одну систему, то це чи Debian, все ж таки. Ви можете ставити, що не така система OpenBSD, кажучи, вона найбільш безпечна. Можливо, ви праві, я за OpenBSD не скажу. Я можу сказати, раз ми розібралися, ми шукаємо рішення, яке є доступне тут, от чи є тут фахівці з OpenBSD, не цікаво. Я розумію, що якщо є FreeBSD, нема питань до OpenBSD, але система має бути динамічно розвиватися, відповідати вашим потребам. З такою самою, можна сказати, селяни схожі по стабільні. В чому ви? Це ж система телекомунікаційна. Якщо телекомунікаційна, має бути стабільна. Ну, ви знаєте, то справа смаку, скажімо так. Але в дуже багатьох випадках є вузькі сфери. Якщо у вас, наприклад, більше скажуть веб аплікації, почитайте Вікіпедію. В Вікіпедії даний аналітичний огляд, де Debian обійшов CentOS буквально на пару позицій з січня 2012 року, а до того лідерував CentOS з невеликим відривом. Тобто вони йдуть в ніс міст. Що вам більше до душі, то й використовується. Більше питань немає. Дякуємо. Зараз ми повернемось до доповіді, яку ми пропустили. Це Бойко Ванькевич Ложер, використання технології віртуалізації в навчальному процесі факультету електроніки Ленина Франка. Буде без презентації, але розкажемо. Мушу покаятись, я не проконтролював співдоповідача, дав йому на доповіді, розповідав, презентацію зробить, але на виправдання доповідачу, скажу, що він мало того, що не членом комітету, тому що доступним декану, то якою робити. Він більше не знає, куди бігти і що робити. Але, оскільки хочу наголосити на тім, що на веб-сторінці конференції будуть розташовані всі презентації, які були тут, то презентація по цій доповіді буде також, ну трошки з якими зв'язаними. Ну і електронний збір доповідей буде стояти на веб-сторінці конференції, він буде дещо
перевищують обсяг доповідей, ніж є тут. Буде ще кілька доповідей, які сюди не потрапили. Ну, а тепер до самої теми. Я в цьому навчальному році, 1 вересня, перший раз мав читати спецкурс «Системне адміністрування освіти». І взагалі кажучи, я його планував так, як я його міг зробити. А планувалося, в мене є 6 машин на Celeron 400, 128 мегабайт оперативної пам'яті, які я зробив, виконуючи там один проєкт по пристосуванню Debian під такі машини, разом з виконуючим ми то робили. І мені було дуже легко її взяти, використати, дати студентам, сказати, ось там погода машина, і ви потихеньку починаєте на них ліпити сервер. Ну і все було добре, але в середині місяці я пішов з відпустки, поцікавився, чи звільнили одну аудиторію, яку нас позичили від 1 липня. А виявилося, що той, хто позичив, це підготовче відділення. Кава я не звільню. І виникла проблема, ну добре, машини є, проблеми є, що. Але де їх поставити? Ну, в лабораторії загального користування поставити системні блоки, на яких, може, кришки будуть зняти. Це означає, через тиждень прийти, як ви бачите, що там вже нічого немає. І тоді я розказав про свої проблеми на Linux User Group. Ну і колективними зусиллями була висловлена пропозиція використати сервер, який на моє щастя був, хороший сервер, на другому, з 8 гігабайтами оперативної пам'яті. Ну і ми там поставили Debian і систему авторизації Windows. Ну, слід сказати, що взагалі кажучи, на все це було часу тиждень. Тобто можна було ставити ПВМ, але коли ми вже розібралися, то поїзд пішов. А на цьому сервері було розгорнуто 5 віртуальних машин для студента і 3 службових віртуальні машини. Студенти доступалися до цих віртуальних машин через SSH із лабораторії загального користування. Ну і хоча там на тих машинах стоїть Linux і Windows, ну, нам стало цікаво, як то з віртуальними Linux машинами будуть працювати з Windows, хоча яка різниця. Значить, ми спромоглися в швидкому темпі розробити 5 лабораторних робіт. Ну, перша це основне з OpenVZ TV, друга робота це встановлення компонентів штивого сервера, третя веб-сервер, четверта сервер електронної пошти і п'ята робота пересування стандартних потоків водовиру на сервері. Ну, навчальний процес і навчальний процес. І добитися того, що всі студенти рухались з одною швидкістю, неможливо. Ну, навіть тому, що часом хтось не приходить на заняття. Друга причина полягає в тім, що ну, якщо людина вчиться, то вона може й помилитися. Ну, для цього в інструкції до лабораторних робіт було вписано обов'язкова потреба створення контрольних точок, тобто якщо під час виконання наступного кроку студент зробив щось не так, то можна відкотитися назад і почати знову. Таким чином, ну, можна було надіятися, що процес не завалиться. Правда, він завалився, тобто студенти виконали вже то 3, то 4 лабораторні роботи. І наша система зависли зовсім з іншої причини. Сервер потрібно притулити в лабораторії, де для нього не було місця. Я поставив
користуваний комп'ютерний столик з малими габаритами, тобто з висуною, коли це він накривав, однієї речі, що столик трошки хитався. І після двох місяців виконання амбулаторного комп'ютеру летів жорсткий диск. Ну, сталася пауза, поки ми підняли диск. І тоді, ну, може, ми виконали не стільки амбулаторних робіт. Але такий підхід продемонстрував, що він був вимушений. Але в тому запасі ми добули дуже приємний результат. Все ж таки використання віртуальних машин в такому спецкурсі – це є набагато краще, аніж робота на живій машині, тому що як там все студент десь повалився, то йому лишиться починати майже спочатку. Хоча, якби не було цієї аварії із жорстким диском, то завершальні роботи були б все ж таки на живих машинах. Ну і окрім цього спецкурсу системне адміністрування освіти, у нас на факультеті віртуальні машини використовуються в курсі операційної системи. Це якраз цей курс читає мій співавтор, який не зробив презентації. Я просто зачитаю, на чому він то робить. Отже, як система віртуалізації використовувалась ORAT-VM VirtualBox, але без проприєтарних компонент. І, ну я трошки був здивований, але може, бо той курс операційної системи в нас на факультеті ставив я. І я так само, як він, починав цей лекційний курс з Linux. В ньому ми працювали 70%, якщо не 80% часу, а після того ще закінчили курс командним рядком Windows. Ну, на жаль, я не сподівався такої сюрпризу, то я не задав уточнюючих питань, але віртуальні машини робилися на Ubuntu 10.04 і FreeBSD 9.8. І так само доступ був через SSH. Ну і студенти виконували амбулаторні роботи як з командним рядком, так і з графічним інтерфейсом. А чи завершальні амбулаторні роботи були в Windows, ну, сказати не важко. Так випливає із тексту доповіді, що Windows крутився не віртуальних машин. До речі, те, що ми зробили для спецкурсу системне адміністрування з Windows, то ми в кінці побачили, що якщо поставити систему КВР на той сервер, який є апаратною відповідальністю, то ми, в принципі, можемо крутити віртуальні Windows машини. І навіть в мене в плані було весняного семестру це зробити, але я потім відмовився від того просто через велику зробити. Так що, вибачайте, презентацію не зроблю, на сторінку поставлю, але нам видається, що цей досвід є корисний, і його можна використовувати в інших навчальних закладах, ну, в своєму курсі. В мене все. Дякую за увагу. Загалом Zendkel
це наступний дистрибутив, який може бути реалізований як gateway, тобто відповідно як наступні функціональність інфраструктури, Office Security Communication. Тобто подальшим випадком це більш саме займається на увазі. Загалом gateway полягає, що тут на влаштування всіх мережі інтерфейсів може дійснюватися як через веб-інтерфейс, відповідно тут кешуючи проксі, NAT, раутінг, там це. Якщо інфраструктура, ну тут вже більш детальніше, от загалом Zendian використовує понад 35 пакетів з відкритим кодом, і тому відповідно до кожних з тих можливостей, які вище наведені, наведено то таблиця, що саме він використовує. Тут Zendian UTM це є відповідно налаштування міжмережного екрану, що тобто проксі, VPN, OpenVPN, point-to-point tuning протокол, далі система попередження Torrent IDS, про яку вже було таке згадано, коли ви задали якраз захист комп'ютерних мереж, поштові фільтри, наступне це є Zendian інфраструктури, це налаштування DHCP сервер, DNS, NTP, веб-сервер, FTP, також управління віртуальними машинами. Підтримує там KVM і VirtualBox. Ну, щоб для підтримки KVM потрібна підтримка апаратної віртуалізації, щоб це, мабуть, Zendian Office. Сервер Zendian використовує OpenAudap як система управління користувачами. Може бути організований контролер домену, також може бути включений в контролер домену Active Directory, тобто для доступу до файлів та порталів і допомоги з самого протоколу, спільне використання пристроїв групу, системи колективної роботи, про яку я ще більше далі розкажу, резервне копіювання. Zendian Unified Communication – це відповідно поштовий сервер, який використовує програмне забезпечення Postfix, Dabocode для Antivirus Clamware, система культурної роботи. Знову ж таки входить сервер, обмінники повідомленнями Java, і також підтримує VoIP телефонів на основі Asterisk. Ну тут на наступному слайді наведені вимоги до апаратного забезпечення, які не є достатньо, тобто недостатньо вимогою, кажучи, до того самого апаратного забезпечення, що дозволяє залежності.